Дорога церква, давайте ми помолимо за Слово Боже. Алілуя, Господь, ми славимо Тебе, ми величаємо Тебе. Ми дякуємо, Отче, що ми сьогодні в Домі Божому, ми діти Твої. Відкрий для нас Слово Твоє, дай нам відкриття, зміцни наші сили. І хай на цьому місці прославиться ім'я Твоє. І Тобі вся слава, честь і хвала в ім'я Ісуса Христа. Амінь. Сідайте, дорога церква Божа. У нас місяця свячення, і, знаєте, цей місяць ми говоримо про дуже важливі речі, які є в нашому житті, про різні емоції, переживання, як їх долати, як боротися, тим паче, що у нас є Господь, Його всемогутнє Слово. І сьогодні теж буде тема про негативні емоції, про те, що атакує наше життя, як нам з цим жити і як нам це перемагати. І знаєте, я працюю в нашій лікарні і буквально готуючись до цього служіння, зайшла на цьому тижні до нашого лікаря-психіатра. І ми стоїмо з нею, розмовляємо там про те, про все, і заходить в цей час пацієнт, який проходить комісію ВЛК. І от вона автоматично задає йому таке питання. Ви за останні роки до психіатра і нарколога зверталися? Він, знаєте, зазвичай всі швидко кажуть «ні-ні-ні-ні» і забирають документи і тікають. А це такий із таких, знаєте, із неробких каже «дуже хотів би і до нарколога, і до психіатра, але ж, каже, боюсь, ви ж, каже, швидко пов'яжете діагнозом нас, поки копаюсь собі». Вона каже «ну, знаєте, поки копаєтесь, то насаджайте там щось». Щось добре, каже, думки хороші. І я от зрозуміла, поки ми розбираємо такі ситуації, різні, знаєте, такі душевні, духовні переживання, хай Слово Боже, воно насаджує в нас віру, силу і перемогу. Амінь. І знаєте, життя стало дуже важким, дуже емоційно важким. Ми живемо в час, коли знаєте, такі емоції, вони просто збивають нас з ніг. І іноді ти дивишся, що на високих градусах живемо, і ти собі задаєш питання, як не реагувати на цю ситуацію, як бути спокійним, як тримати себе в руках, як знову не піддатися і не зірватися, не кричати, як емоційно бути, знаєте, спокійним. Я коли на роботі іноді заходжу до молоді, от молодь, вони, знаєте, вміють влучно сказати. І, звісно, робота з людьми вона завжди важка. І я іноді до них забігаю і питаю, як ваші справи? І якщо вони мені вже говорять, Оксана Володимирівна, наш шок в шоці, це значить, що вже погано. Я говорю, так, спокійно, сидимо і кажемо, я самая боятельна, я самая привлекательна, я спокійна і все буде добре. І ви знаєте, друзі, хто, маючи поганий настрій, а коли такі емоції є в нашому житті, ми зробили хоч щось хороше? Та ніхто. Знаєте, розчаровуватися ми можемо дуже швидко. Я вам скажу, тричі мінімум за день ми точно розчаровуємося. Зранку встали, не виспалися, тому що ніч ми чергуємо в наших телефонах, заглядаємо на карту тривог. Ми вже роздратовані, ми приходимо вже вимотані емоційно на роботу, щось не так сталося, вдень хтось не привітався, ти образився, не так подивився, не так слово сказав, додому їдеш в заторі посидів, все, посигнали всім, розказав, що ти найкращий водій, приїхав додому, і вже все, і ти весь вимотаний. І, знаєте, ми сьогодні будемо говорити, як нам у Господа є, знаєте, поради для нас, як нам бути схожими на Господа, берегти цей мир в своєму серці. Ви знаєте, я теж людина, і я працюю на роботі, як і всі, і у нас буває до 9-ї години через нас уже може пройти 100 чоловік, і кожен зі своїми емоціями. Знаєте, іноді ми кажемо, це якийсь спецатрі. От наші люди похилого віку, вони в 6 годин займають чергу, щоб до нас попасти. І ми, знаєте, стоїмо, двері відчиняються, і вони всі біжать, і ми швидко ховаємося. Все, черга вистрілилась, ми навіть не можемо кабінет відкрити, вони ще й тримають, щоб ми з кабінету не вийшли.
І знаєте, коли деякі там хтось на роботу приходить в 9:30, всі до нас хочуть зайти і привітатися. Добрий день, ви як? І от знаєте, коли вони до нас заходять, один лікар заходить, каже: добрий день, що ви тут? А ми вже, знаєте, як оте морожено, яке вже тає. Ми вже на нього так дивимося, ми кажемо: що, ми як риби на галерах тут сидимо. Він каже: що, настрій упав? Ми кажемо: упав. Каже: піднять? Ми кажемо: хай валяється. Хай валяється, все одно прийде година, друга, знову впаде. Знаєте, ми живемо в важкий, неприємний час, друзі. І ми не були готові до війни. Ми не були готові до того, що ми будемо переживати такі емоції. Іноді твою голову атакують, знаєте, все. Такі негативні просто атаки, і шахеди, і ракети. І ти сидиш отак, закриваєшся і думаєш: Боже, як врятуватися? Дай слово, дай за щось ухопитися, щоб витримати, щоб це витримати. І знаєте, ми люди християни ще ж. І світ, він дивиться на всіх нас, повірте. І ще й так уважно дивиться, і в цей нелегкий час ми ще повинні людям показувати віру, показувати Господа, як ми віримо, як ми справляємося з нашими переживаннями, емоціями, важкими ситуаціями, щоб люди побачили, дійсно, вони з Богом всемогутнім, і щоб люди захотіли прийти до такого Господа. І я назвала своє слово «Перемога в твоїй голові». Перемога в твоїй голові. Я не знаю, чи знаєте ви таке поняття, чи може ви зустрічалися з таким діагнозом – тиха депресія. Тиха депресія, яка не говорить, тиха. Або ще її називають прихована депресія. Прихована. Ви знаєте, це тоді, коли симптоми, які має людина, зниженого настрою, тривоги переживання, тривоги незадоволення, людина приховує за маскою. Це називається депресія з посмішкою на вустах. Чи зустрічали ви таке? Ви знаєте, я дуже багато зустрічала. Коли ти говориш з людиною, вона посміхається, каже: все, у мене все добре, а очі вони видають. Коли ти кажеш: все добре, а коти, то знаєте, люди кажуть, а кішка, да, шкребе душу твою, коли тобі важко. Я хочу сьогодні говорити про такі ситуації в нашій житті, в нашому житті. І зовні ми можемо виглядати щасливими, ми можемо виглядати успішними людьми, але всередині нас іде боротьба. Ти незадоволений, ти на щось злий, в тебе щось, якась ситуація, де ти не можеш справитися. І сьогодні ми подивимося, що каже Господь, які поради Бог нам дає, щоб нас вивести з цього. Знаєте, друзі, коли працюєш в медицині, то всі діагнози, то, звісно, коли ти відкриваєш і читаєш їх, то якщо приміряти на себе, то все ти знайдеш. Я недавно поїхала на курси, і нам читали лекцію «5 предвісників інсульту». Сидять 30 розумних людей. Стаж роботи 20-30 років. І вони починають розказувати предвісники інсульту. Ми все у себе знайшли. І голова болить, і голова крутиться, і рука німіє, це вже все. І ми ж розуміємо, що це десь, ну, смішно, але ж вже в голову ми пускаємо, це точно, це в мене це. 30 розумних людей. Ви знаєте, я пам'ятаю, коли я тільки прийшла на роботу, я сиділа з психіатром, і заходить жінка. Гарна, все доречно. Якби я ніколи не думала, що вона може звернутися до психіатра за чимось. І вона заходить і каже, а я сижу і слухаю, думаю, цікаво, що у цієї жінки? І вона каже: доктор, я 5 днів співаю пісню «Три білих коня». О, хтось, мабуть, теж співає. Ви знаєте, а я сижу і думаю, Боже мій. А я можу ж 3 дні співати, не 5 днів, я ж можу 3 дні. Думаю, якщо вона зараз їй скаже, що це якийсь діагноз, то я навіть не признаю, що я хвора. І ось вона каже, та нічого, каже, може вам пісня ця подобається. Каже, ви здорова людина. Думаю, слава Господу, пронесло мене в це. Пронесло це раз. І ви знаєте, іноді розмовляєш
з нашими братами і сестрами. І я знаю, що у людини не все добре. І я запитую, чи все добре? Все добре. Все добре. Дуже важко розказати про те, що в тебе є щось поділитися, відкрити. Страшно, соромно. А що про мене подумають? І знаєте, і ми ховаємо от свої такі, знаєте, якби здавалося слабкі сторони за такі сильні фрази і думаємо, що це добре. Я сильна жінка, та я ж коня на скаку зупиню. Я, чоловіки не плачуть. Я дуже часто чую цю фразу. Один мені каже, так, пастир, я так живу, що враги будуть боятися мого пам'ятника проходить, повз мого пам'ятника. Я ж знаю, що не дуже все хорошо. І знаєте, от важко зізнатися. Важко зізнатися і сказати, відкрити своє серце. А диявол, він і хоче, щоб ми не розповідали один одному. А ми шукаємо десь вихід. А ми хочемо десь, знаєте, так тихенько щось почути, все одно ми хочемо. І я вірю, що Господь дав нам цей місяць не просто так. Цей місяць Господь хоче звільняти нас, щоб ми не ходили з цими кайданами на наших душах і не носили їх. Заходжу в аптеку, стоїть чоловік, знаєте, такий кремезний чоловік, і каже фармацевту, каже, а дайте мені гідазепам. Ну, такий денний транквілізатор, там на 5 годин зніме страхи, переживання. А вона каже, у вас рецепт є? Він каже, нема. А він каже, а в дії те, що я покажу, що я українець, достатньо? А вона каже, ні. А я думаю, а бачите, людина шукає, що ж її мучає. І такий здоровий, знаєте, і не скаже, що він може переживати. А людина переживає. Він каже, ну, добре, піду. І я, якщо б, знаєте, зараз запитала, а от хто в нас в залі, знаєте, переживав таку тиху депресію, коли ти посміхаєшся, а от в душі боляче. Чесно, я переживала. Ну от переживала, чесно. Було таке, і в мене було. І про це не соромно говорити. Про це потрібно ділитися і розказувати. І ви знаєте, я хочу сказати, що у Господа є для нас духовні ліки. У Господа є для нас вакцина і навіть профілактика. І я б хотіла сьогодні поділитися двома рецептами, як нам перевагати негативні емоції. І перше. Перший рецепт – розділи переживання з ближнім. Розділи переживання з ближнім. Коли в нас щось трапляється, друзі, і це дуже важливо сьогодні почути, і ми зачитаємо одну історію. Нам потрібно розділити це з ким-небудь. Але моя порада, ви знаєте, я 20 років іду з Богом, розділи це з ближнім, з тими людьми, хто близький тобі по вірі, по духу, хто тебе зрозуміє. Це твої служителі, це твоя церква, це члени церкви твоєї домашньої групи. Знайди людину, якій ти довіряєш, і розділи це. Послухайте, це найважче, але це потрібно зробити цей крок. Переступити і сказати, у мене проблема. Адже коли ми створюємо, знаєте, імідж такого, у мене все хорошо, і визнати, що в мене не все хорошо, дуже важко. Знаєте, опять же, за цей кабінет психіатра, я коли прийшла, на ньому навіть табличка не висіла. Я перший день бігала 20 хвилин, шукала, де кабінет психіатра, де я буду робити. Приходжу, говорю, чого геолокації нема на дверях? Чого, де табличка? Вона каже, зняли, люди бояться йти. Каже, приходять і соромляться, а раптом сусіди з другої черги, які сидять до лора, побачать, що я до психіатра ходила. І це ж всім розкажуть. Тому займали черги, знаєте, сідали десь там в другому кінці і бистренько бігли в кабінет, коли звільнялась черга. І я зрозуміла, дуже великий страх. Отже, друзі, я знайшла в Слові Божому одну історію, яка розказує нам про тиху депресію. І давайте ми її розглянемо. Якщо Бог нам про неї нагадує, значить для когось сьогодні вона голосно говорить в твоє життя. Ви пам'ятаєте, в другому царі є історія про пророка Єлисея. Ця людина служила, ця людина ходила з міста в місто. І от в одному місті Шунам він часто проходив. І одна жінка, вона побачила, що пророк Божий ходить, служить. І вона думає, покормлю його, дам йому відпочинок, щоб він зупинявся в моєму домі. І вона запросила його, він прийшов,
Вона його пригощала раз, другий, а потім пішла до свого чоловіка і каже: «Ти знаєш, чоловіче, давай зробимо в нашому домі, виділимо одну кімнату. Нехай ця людина Божа приходить до нас, зупиняється, адже він служить Господу». Чоловік сказав: «Добре, добре». І ви знаєте, коли ця жінка вже запропонувала, Єлисей погодився, вона приходить до нього, і, звісно, їй чекає якась нагорода. Пророк хоче віддячить. І він запитує, ну давайте на сучасну мову я переведу. Він її питає: «Слухай, жінко, може за тебе з мером поговорить? Може з президентом поговорить?» Вона каже: «Ні, не треба, в мене все є». Він каже: «А що ти хочеш? Чого в тебе немає?» І слуга його каже: «Дітей у неї немає. Якщо б дитинку їй». І знаєте, пророк каже: «Через рік у тебе буде хлопчик. Ти народиш хлопчика». Вона народила цього хлопчика. І знаєте, ця дитинка росла до підліткового віку. Але сталася одна історія з цією дитиною. Давайте ми її зачитаємо. За якийсь час він почав скаржитись своєму батькові: «Ой, моя голова болить голова». Батько звелів слузі, аби той заніс його до матері хлопчика. І коли той заніс хлопчину до його матері, він до полудня сидів на її колінах, після чого помер. Вона покликала свого чоловіка і сказала: «Прийшли мені, прошу, одного із слуг і одну ослицю. Я поспішу до Божого чоловіка і негайно повернуся». А чоловік сказав: «Чому ти вирішила сьогодні йти до нього? Адже зараз не новомісяче і не субота». Вона сказала: «Дай мені спокій». Отже, вони вирушили і прибули на гору Кармель до Божого чоловіка. Так сталося, що коли Божий чоловік здалеку її побачив, то промовив до свого слуги Гехазія: «Та це ж шунамійка, тож побіжи негайно їй на зустріч і запитай її, чи все добре з тобою, чи все добре з чоловіком, чи все добре з дитиною». Вона ж відповіла: «Все гаразд». Коли ж вона вже на горі наблизилася до Божого чоловіка, то впала, вхопившись за його ноги. Гехазій же підійшов, аби відсунути, але Божий чоловік сказав: «Оближ її, адже в неї якесь горе». І знаєте, читаю про цю жінку, я не уявляю її переживання. Дитинка, яку вона просила, народилася. Ось вона радіє, як мати. Радіє, ростить його. І в один день ця дитинка помирає. Я не уявляю її переживання. Те, що в неї було на душі. І ви знаєте, вона кладе цю дитиночку в цю кімнату, де кімната людини Божої, закриває на ключ. Навіть не каже чоловіку, що хлопчик помер. І біжить. Біжить до людини Божої. Вона біжить до того, хто може дати їй допомогу від Господа. Вона не біжить по всій вулиці, вона не біжить на кладовище, вона не біжить нікуди. Вона біжить до людини Божої. І перше, про що вона, знаєте, через століття сьогодні говорить до нас. Друзі, якщо у нас є яка ситуація, і сьогодні ти сидиш в цьому залі, тобі важко, в тебе переживання, сьогодні в тому місці, де ти можеш отримати відповідь, де ти можеш отримати чудо, де ти можеш отримати допомогу, тому що тут є Господь, тут є брати і сестри. Послухайте, нам потрібно цінувати нашу церкву. Знаєте, ця жінка мала в своїх труднощах право докорити пророку, правильно? І сказати: «Що ти за пророк такий? Чому ти не сказав, що дитина помре?» Вона, може, могла сказати: «Що це за церква така?» Але вона цього не зробила. Вона знала, що якщо вона впаде на коліна, що є ще шанс отримати чудо Боже. Крапка не поставлена. Але потрібно бігти до тих людей, які можуть допомогти в цьому. Просте відкриття. Не до світу в першу чергу біжи, а біжи в церкву Божу до своїх. Свої допоможуть. Світ – ні. Ви знаєте, я не уявляю, яку пораду дасть мені світ, коли я прийду на роботі і скажу: «Я не чую голос Божий. У мене немає помазання. Я не знаю, який світ дасть мені поради». Я впевнена, що висміють мене, мою церкву, і буде знати я і моє місто про те, що от у мене такі переживання. Ви знаєте, я жінка-пастирь.
І от мені достається дуже сильно. Якби ви знали, які коментарі мені пишуть. Люди, які сильно супердуховні. Тільки яке вийде служіння, зразу, от всім нічого, вийдуть там браття, щось виступлять, і я вже сижу і читаю. Та хто це така? Да що це вона там говорить? Хто це її тим пастором поставив? І оце все в мій адрес. І от знаєте, чесно, от ви скажете, таке, а для мене це боляче. Для мене довгий період це були рани. Це просто мені настільки, я була не впевнена, настільки мене сатана атакував через це. І коли ще я там пробувала, знаєте, оправдуватися, відповідати, вони кажуть, вона ще й голос тут ще щось, голос має, вона ще щось пише. І ви знаєте, одного разу у нас на служінні був наш старший єпископ. І от він вийшов, я не знаю, чи чув це зал, чи ні, але я почула. І він каже, послухайте, а чи може жінка сьогодні служити на передовій на нулі? Так? Всі сказали так. А він каже, а чому жінка не може служити Господу на передовій на нулі? Я не знаю, чи почув зал. Це слово було для мене від Господа. Я почула. І з мене спала могильна плита. Могильна плита. І ви знаєте, у мене більше нема ніякої реакції, ні на які образливі коментарі. Я впевнена, що навіть коли я зараз говорю, там уже строчать. Там уже пишуть. А ви знаєте чому? Тільки що брати мені переслали, уже не мені одній достається, вийшли наші брати в шарфах. І вже коментар, брати, щоб мене підтримати, хто був на першому потокі, вже написали коментар. А на що ті шарфи на шиї? Так що вже не мені одній. І ви знаєте, у нас був місяць сім'ї. Мені написали знову коментар. Я виступила, там слово сказала на 30 секунд. Ми виставили на помісній церкві. І добре, що я молюся в 5:30, а встаю ще раніше. І я відкриваю, думаю, гляну, чи там все добре. Я відкриваю, і один єдиний коментар. І пише одна жінка. Вона пише, я жінка. А що це за жінка така? Хто це така? Хто це її поставив? Я знаю Слово Боже. А взагалі чоловік її знає, чим вона займається. Донесіть там до пасторів, хай її приберуть, хай іде борщі варить додому. Ви знаєте, я з Женя поки проснувся, говорю, ти знаєш, чим я займаюся? Він каже, небо знає, не переживай. І ви знаєте, це мене вже зовсім не ранить, тому що я маю слово, я маю підтримку, і це мене не ранить, я вільна від цього. І Господь, Він хоче звільняти нас. Ви знаєте, не кожен може прийти і поділитися. Я говорила про це, що мене мучає. І Господь почув і знайшов, як мені це сказати, як мені дати відповідь. І знаєте, для цього потрібно Господу дозволити змінити моє мислення, щоб реагувати на різні ситуації по-іншому. І от ми всі потрібні один одному. Ми дуже потрібні один одному. Ви знаєте, диявол, він знає, що якщо я цю людину зараз буду атакувати, вона закриється в собі, тому що ще гордість є. Вона нікому не скаже. Він буде будувати мури, ховатися в них, щоб нікому не сказати. І ви знаєте, ми стаємо легкою мішенню для диявола. Він тільки вичікує той момент, коли ми вже образимося, коли ми вже відвернемося і коли ми вже будемо в світі, щоб збити нас з ніг. А Господь не хоче цього. Знаєте, жінка Шунаміка, вона людина в траурі, душа болить, душа почерніла, а вона біжить в дім Божий. Вона біжить і по дорозі невіруючі, вони питають, як діла? Як діла? А вона каже, у мене все добре. Вона сповідувала віру. У мене все добре. А тільки пророку вона сказала, навіть його слузі не сказала, а пророку вона сказала, у мене біда, у мене горе, допомагай мені. Ви знаєте, я хочу сказати, весь світ він дивиться на нас. От весь світ він дивиться на невіруючих людей. Як ми живемо, що ми сповідуємо, які слова ми сповідуємо. Так от світу не потрібно говорити, що у мене погано. Перемиють кістки, порадіють. Більше я нічого не зустрічала, ніякої реакції, ніякої підтримки. У нас на роботі, знаєте, недавно приїхав один пастир з окупації, і я йому допомагала там
задекларуватися. І от ми з ним йдемо по поліклініці, я його знайомлю. Пастир така-то, пастир така-то. Він каже: Оксана Володимирівна, ви тут якось мінух уже осілись. Кажу, у мене тут уже райончик. Він каже: у нас такого ви що не взяв? Такого не було. А ви тут, каже, конкретно. І ви знаєте, коли приходять люди, пацієнти, нас знає все місто. Повірте, ви думаєте, що вас не знають. Нас знає все місто. І вони знали нас раніше, що мої ноги боліли, і розсіяний склероз був. І от вони приходять з такими словами. Ну що, ти нещасна, да? Ноги болять, голова крутиться, да? Що там твої діагнози? Ми кажемо, ви що, ви не бачите нас? У нас все добре. Ми цвітемо для Господа. А як це так? Ми прийшли до Бога, Бог зцілив, йдемо з нами. Ну ні, ну таке. І не хочуть іти. Послухайте, є різниця, і ми різниця між словами віруючих і невіруючих людей. Тому хоч біжіть до віруючих людей, які підтримають і скажуть слова надії. Не оголюй свою душу перед усіма. Не оголюй свою душу. Ви знаєте, багато хто просто послухає тебе із-за цікавості. І от то, знаєте, як кажуть, знає кума, знає півсела. І всі будуть знати. А допомоги ніякої ми не отримаємо. Знаєте, в мене є один служитель. І він підходить до мене і каже: пастир, я за вами тиждень ходжу. Тиждень. Каже, я вам уже потилиці дирку просверлив поглядом. Все боюся до вас підійти. А він, знаєте, такий відповідальний. Ну, я ще таких не бачила. Такий трепетний до Слова Божого, до служіння. Він каже, у мене таке сталося. Таке, кажу, що сталося? Кажи. Він каже, пастир, троє дітей у мене. 6, менше і менше. І що? Приходжу додому. Каже, граються у ванні. І що? Каже, старший похрестив менших. Одів простень, каже, на себе. Ті, каже, одітів щось. Ванну набрали, і він їх похрестив. Каже, пастир, це гріх, це що вже перехрещувати, що це робить? Каже. Він каже, я не сплю і не їм, каже, в мене ці думки, я ж так вірю в Господа, вони оце в такі ігри грають. Я кажу, послухай, твої діти грають правильні ігри. Це слава Господу, що твої діти ростуть в домі Божому, і вони бачать, що тут відбувається, де їх батько, як він служить. Ти просто розкажи їм, говорю, що прийде час, а це вже репетиція була, це вже все. Тепер скажи, Бог наблюдає, як вони себе ведуть. Ти тепер це використай на добро собі. А потім скажи, ми це зробимо в домі Божому, ми це все зробимо гарно. Він каже, та ви що? Каже, а диявол, каже, мені роздув це, що це вже страшне, що діти вже ніколи не похрестяться. Говорю, послухай, не вірь, вірь Господу і Слову Божому, і Слову Господа. І ви знаєте, друзі, так хочеться, щоб ми приходили один до одного і відкривали свої серця. Щоб ми не ховали, це я посиджу вдома, я піду десь, куплю гідазепам. Я десь, знаєте, як мені один хлопець підійшов і каже, ну от може ліки поприймати, але каже, от не хочеться. Каже, я знаю, що дії ліків закінчиться, а все одно ж проблема не піде. Я говорю, ти знаєш, якщо ти маєш відкриття тільки від Господа, ти можеш відмовитись від медицини. Але медицина, вона теж нам допомагає. Допомагає в цьому. Тому не відмовляємось, якщо немає відкриття. Ви знаєте, тому треба бігти до тих людей, які розумні в чомусь. Якщо це сім'я, біжи до тих людей, у кого хороша сім'я. Проси допомоги. Якщо це фінанси, іди до тої людей, не та, яка без роботи, і теж тобі скаже, що да, оце такий Бог, бачиш, ми з тобою два бідняка тут сидимо. Біжи до тої людини, яка знає, як тебе влаштувати на роботу і як допомогти. Ви знаєте, я працювала в реанімації, і от до людської смерті звикнути не можна. Неможливо. 20 років ти працюєш, 10. Коли помирає людина, звикнути до цього неможливо. Коли вся бригада, вона бореться за життя цієї людини, секунди йдуть, щось стається, один виживає, а другий помирає.
І у нас так було сталося, що за одну зміну померло троє людей. І одна молода дівчинка, 18 років, анорексія в неї була. Ось вона з тобою говорить, ось вона спілкується з нами, ми ж до них звикаємо. І раптом, одна секунда, очі стають скляними, ми до неї, зупинка серця, все, вона померла. І ви знаєте, ми дуже зажурились. Хоча, ну, ми не були студентами, ми вже кожен мав досвід, але ми дуже сильно зажурилися. І прийшов наш лікар, хороший лікар, розумний лікар. І він каже: дівчата, нам треба поговорити. Ми кажемо: поговоріть з нами. Дуже важко нам, дуже важко. Що, як далі працювати? І він каже: ви знаєте, коли я був молодий, я, каже, такий розумний, вчився в інституті, каже, я думав, що я можу спасти любу людину. Каже, то не спасають, бо в них розуму не вистачає, знань не вистачає. І каже, коли одного разу привезли молоду жінку, їй, каже, було років 40. Каже, я пам'ятаю, як вона холодними руками хватала мене за руки. І каже, ці руки, каже, я відчуваю, каже, до сьогодні. І вона мене питала, я буду жити, я буду жити. Він каже, звісно, ви будете жити, ми вас зараз прооперуємо, ви будете жити. Він каже, ми беремо її на операцію, і вона помирає. Він каже, я молодий лікар. Він каже, я прийняв для себе рішення, що я залишу це все, це не моє. Я не зміг врятувати цю людину. Він каже, я запив, почав пити. Я, каже, сів вдома і перестав ходити на роботу. І каже, от тоді до мене додому приїхав завідуючий відділення. Він каже, настільки була розумна людина, людина, з якої я брав приклад, яка не скаже дурного. Він каже, він для мене був великим авторитетом. Він приїхав додому і каже, Юра, послухай мене, я людина, яка довге життя працює в медицині. Він каже, ти не Бог, ти людина. А тепер послухай, оце відчуття провини, воно в тебе буде завжди. І у кожного лікаря є своє кладовище. І це тільки перша в тебе могилка на твоєму кладовищі. А тепер, щоб ти зміг далі працювати, я тобі скажу одну розумну річ. Скажи, будь ласка, якби це зараз сталося знову, що б ти змінив, коли оперував її? Він каже, я перебрав це в своєму розумі 1000 разів. Він каже, я б нічого, я б все так би само і зробив. Він каже, ти все зробив правильно. В твоєї помилки немає. Але є Господь, який вирішує, чи жити людині, чи ні, є доля людини. І він каже, іди і працюй. І він каже, ви знаєте, я вже скільки років працюю. І співвідношення людей, які померли у мене, і які вдалося врятувати, витягнути, він каже, дуже велике. І каже, я дякую тій людині, яка поспішила мені на допомогу в той момент і підказала. Якби це, каже, сказав хтось інший, я б не послухав. А цю людину я, каже, послухав. 2 тижні, каже, я ходив просто в операційну. Я не міг стати оперувати, скальпель не міг взяти. Я просто стояв і дивився, як оперують інші. А потім сказав, я зможу. І почав далі оперувати людей. Ви знаєте, друзі, хочу сказати просте відкриття першого пункту. Ніколи не вірте собі в моменти слабкості. От коли ти слабкий, ми завжди приймемо невірне рішення. Нам потрібен хтось, хто підтримає, підкаже. І це ті, хто нам близькі люди по духу і по вірі, люди Божі. Сатана використовує нашу вразливість, щоб збити і розхитати нас. Зміцнюйся, коли ти сильний. Якщо сьогодні ти в залі, і в тебе є важка ситуація, і сатана вже сказав тобі, все погано, не вірь, сьогодні ти вразливий. Але якщо ти сьогодні сильний і в тебе все добре, то зміцнюйся, тому що прийде випробування, і ти згадаєш, у мене є брати і сестри, я не один. Бог дарував мені церкву Божу. Добре, переходимо до другого пункту. Рецепт 2. Молись сам. Псалом 34:7 говорить, цей бідолаха, а бідолаха – це Давид, заволав, і Господь почув, врятувавши його від усіх його напастей. Цей вірш звертає нашу увагу, друзі, на особисту молитву.
Якщо в нашому житті не буде особистої молитви, у нас ніколи не буде постійної перемоги. Ви знаєте, я кожного ранку молюся за помісну церкву. Я не знаю всіх нужд наших людей, бо нас багато. Але я стою до Бога і кажу: Господи, хто сьогодні взиває в біді, в немочі, хворобі, приклони вухо до їхньої молитви. І мене зупиняє Бог і каже: багато хто до мене навіть не молиться. Він каже: говори це до церкви. І ви знаєте, я прийшла на помісну і кажу: друзі, Бог так відкрив. Ми не молимось до Бога. Скажіть, хто наш Бог? Батько? Батько. Пастор? Пастор. А чого ти з батьком своїм не балакаєш? Чому ти не розмовляєш з своїм батьком, не розказуєш, не виливаєш йому все? Давид, він кричав до свого Бога, щоб розказати йому. Послухайте, перед Богом потрібно відкривати своє серце і називати речі своїми іменами. Своїми іменами, бути чесним в молитві. І тоді Господь, він реагує на таку молитву. Він все знає. Послухай, потерпів поразку, невдача в сім'ї. Розкажи це Господу. Згрішив. Скажи: Боже, дай сили вийти на покаяння. Я згрішив. Заздриш комусь, тобі важко, адже хтось краще щось робить, успішніший тебе, а це тебе з'їдає зсередини. Не треба строїти себе героя. Прийди, змирись перед Богом і кричи до свого Господа і скажи: Боже, у мене є проблема, я хочу перед тобою покаятися. Знаєте, Бог, він ніколи не образиться на нашу щирість і щедрість. Бог не дивиться на нас, як на ідеальних, які ніколи не помиляються. Бог знає, що ми будемо помилятися, що в нас будуть різні переживання, але як ми будемо з них виходити? Ви знаєте, я буквально деякий час назад їздила за 100 кілометрів в одну лікарню. Лікарня, де молодий дуже директор. І от ми приїхали, це робоче питання, за 100 кілометрів. Лікарня, чесно, ну от зрелище не для слабонервних. От ти ніби вернувся в 80-ті роки. Меблі, двері, все. Я туди зайшла, думаю, хоч би вона не впала, поки ми вийдемо. Перехилена якась. І от ми заходимо туди, до цього директора. А він, знаєте, питається нам розказати, що це клініка, ну, останнього покоління. Я дивлюся, думаю, ну ти що, ну ти серйозно, ну нащо ти називаєш неіснуюче, як існуюче? Ну. Ви знаєте, і в цей момент туди ж, чому ми приїхали? Приїхали гості з-за кордону. І я думаю, це ж деньги. Це ж зараз спонсори приїхали до тебе, тобі допомагати. Зараз треба включати і казати: люди, я бідолаха, я сіромаха, рятуйте нас, спасіть. І ви знаєте, ця делегація заходить з перекладачем. І от він же ж така бравада у нього. І він каже: бачите мою клініку, клініку, там її клінікою називати не можна. Оце, він каже, у мене стільці в кабінеті, навіть з ленінської кімнати. А вони, знаєте, в кінотеатрі «Промінь» колись такі. Я стою, а знаєте, от вони хитрі, ці іноземці. І один каже: ви жалієтесь? Каже: да, я б там і на коліна впала, б сказала: да, да, да. І знаєте, йому ж це не дозволяє, він каже: ні, я хвалюсь. Ой, вони ретро, ретро, пішли те ретро, пішли ті гроші з кабінета. І думаю, будеш ти ще в цьому ретро, сиді ще год 20 з таким настроєм, з таким якби подачею, ще років 20 ти ще будеш сидіти в цьому ретро. Знаєте, друзі, от головне не сплутати. Перед дияволом говорити слова віри, називати неіснуюче як існуюче. Вірити, сповідати свою віру, що слабкий скаже: я сильний, я переможу. Той, хто в мені сильніше, того, хто в світі. Я з Богом, ти мене не зламаєш. І полоняти ці думки. А перед Богом плакати і розказувати йому все, як є, тому що Бог все і так знає. Знаєте, ми іноді поділимося з кимось, поділимося служителями і кажемо: моліться за мене. Сидимо вдома і чекаємо, коли ж там відвоюють нам перемогу. Коли там пончики їм, а там за мене должні молитися. Пастир, деякон, всі-всі, а я вдома сижу і чекаю перемогу. Я в новусі йду, зустрічає мене одна сестра. І знаєте, каже: значить,
скажіть, стоп, пастир, мені треба 5 молитв. Кажу, які? Вона, квартиру треба, замуж мені треба, в мене страхи, мені те-те-те. Я кажу, а ви молитесь? Вона каже, ні. А вона приходить раз 5, може, за рік в церкву. Я говорю, Зоя, я не буду за вас молитися. Вона каже, та ви ж пастир, що вам ще робити? Це ваша задача. Я говорю, не треба мені нарізати задачі. Я говорю, я буду молитися разом з вами. Коли почнемо? Вона каже, до побачення. Кажу, ну до побачення. І ви знаєте, друзі, от до Бога, він каже, шукав Господа, волав до Господа. І нам потрібно у Давида. Давид по серцю Бога був муж. Слухайте, який знав, Господь любив його, але він приділяв час, він шукав Господа, він шукав, коли Господь заговорить для нього, він дорожив цим всім. Знаєте, як нафта. Я от недавно читала, що нафта, вона знаходиться 3-5 кілометрів туди, вглуб землі. Це не так, що лопатою копнув і гоп, фонтан пішов. Так і в молитві, оцими лопастями, ти молишся, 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 коли приходить Господь, і тоді оцей фонтан б'є. Все, ти зустрівся зі своїм Богом, ти почув свого Бога, ти наповнився своїм Богом, ти наповнився перемогою. Отак потрібно шукати Господа, і так говорить до нас Слово Боже. Давид волав, знаєте, він був в емоційно важкому стані, це не говориться про фізичну хворобу, йому було важко, утиск, тут одна армія, тут. За ним гоняться, і він волає, Господи, мені важко, допоможи, допоможи. І ви знаєте, у важких ситуаціях багато людей, вони приходять і кажуть, пастир, я не чую Бога. І це чесно, це дуже чесно. Псалом 34, 5 вірш говорить, шукав я Господа, і він відізвався. Від усіх моїх небезпек він визволив мене. Ви знаєте, одного разу журналісти, вони брали інтерв'ю у Білі Грема, відомого євангелиста. І от вони шукали, де ж його так, знаєте, схопити, щось таке запитати, щоб у нього не було відповіді. І вони питають, от скажіть, будь ласка, от як ви знаєте, що Ісус Христос живий, що Він творить чудеса? Він каже, так все дуже просто, я зранку з ним говорив. І ви знаєте, в них не знайшлося більше, що сказати. Зранку я з ним говорив, зранку я говорив з моїм Богом, я сказав, Боже, знаєте, кожен з нас зранку, якщо поговорить з Господом, скільки всього не буде негативного в нашому житті, якщо ми попросимо, покрий Боже миром, спокоєм цей день, захисти, захисти мої думки, захисти моє життя від цих атак. Знаєте, цей бідолаха заволав. Знову Давид. Друзі, кожен з нас може стати бідолахою. Ну от кожен з нас бідолахою. Переживати страхи і негативні емоції. І знаєте, я недавно з одним братом розмовляла. У нього панічні атаки. І ми з ним молилися. Перше, що він зробив, він прибіг в Дім Божий. І ми молилися. Молодий. Він каже, мені соромно, але я хочу признатися. У мене панічні атаки. Він каже, мене кидає. Може, десь в транспорті, вдома. Каже, я не знаю, як з цим боротись. Ми сіли і поговорили. Є Слово Боже, є зброя. Ми все розбили по пунктах. І недавно я з ним розмовляю. Говорю, як справи? Він каже, пастир, я переможець. Він каже, коли починалися панічні атаки, вночі. Він каже, я схоплююсь. Всі живуть в одній кімнатці. Він, дружина і маленька дитина. Він каже, воно мене кидає в жар. Страх такий, каже, що я не можу справитися з собою. І каже, я бувший залежний. Але я попросив Господа, Боже, врятуй мене не таблетками, тому що якщо я буду приймати антидепресанти, я знову перейду на таблетки. Дай мені вихід в тобі. І Бог сказав, молись. І він каже, я падав на коліна серед ночі, я ридав, я кричав в цій одній кімнаті з дружиною і з донькою. І він каже, я бачив, як Ісус, каже, сидів біля мене на ліжку. І я, каже, підходив, каже, я свою голову клав ніби йому на коліна. І я плакав і казав, Боже, я хочу духовно перемогти це, щоб воно ніколи до мене не поверталося. Каже, коли я відкривав очі, я, каже, я бачив, що ця жінка сидить поруч. І я, каже, голову клав їй на коліна. І каже, кажу, а чого ти сідаєш біля Ісуса взагалі? Я Богу молюся. Вона каже, мені нема куди діватися. Але, каже, сьогодні я, каже, можу розказати тим, хто це проходить.
як боротися, як стояти, як вірити і отримувати допомогу. Молись в цій вірі. Бог каже, покличте до мене і почую вас. Знаєте, наш Бог є не той Бог, що грається з нами в мовчанку. Я буду з вами гратися, а ви шукайте мене. Ні. Бог дає якийсь час. Він хоче подивитися, чи будеш ти кликати, чи гукнеш, зайдеш в кімнату. Здрасте, Господи, Бог поки прийшов, вже немає. Все, я вже пішов. А Бог хоче більше. Ви знаєте, Слово Боже, яке я сьогодні говорила, я буду йти до висновка. Я називала Слово Боже проповідь – це перемога в твоїй голові. Перемога в твоїй голові. Знаєте, дозвольте мені, друзі, сказати дуже сміливу річ. Нам не потрібна перемога, війна без перемоги. Нам не потрібна війна без перемоги. Наш Ісус Христос не програв ні одної війни. І якщо ти сьогодні тут, я хочу зміцнити тебе на цьому місці. Якщо ти відчуваєш якусь поразку в якійсь сфері життя, наш Бог не програв ні однієї війни. Якщо сьогодні ти щиро прийдеш до Нього, знімеш всі маски, знімеш і скажеш, Боже, я хочу покластися на Тебе, хочу віддати Тобі, я хочу плакати біля Твоїх ніг, я прошу Тебе, допоможи мені. Повірте, Господь, Він не пройде повз. Господь любить нас. Ви знаєте, всяка війна, вона є духовною. Я маю на це підтвердження Слова Божого. Коли Мойсей тримав руки, пам'ятаєте, Ор і Аарон допомагали йому в цьому. На полі бою вигравав Аарон. Коли він опускав руки, бій програвався. Всяка війна, вона виграється в духовному світі. І нам, як християнам, нам неможливо цього не розуміти. Наша війна виграється в духовному світі. І сьогодні потрібно кликати до Господа, я хочу виграти цю духовну війну. Ви знаєте, нам потрібно усюди щось брати. На центральному служінні, коли звучить слово. На помісну хожу, на домашню. Якщо я нічого для себе не беру, я програю. Якщо ти прийшов сьогодні з посмішкою на вустах, а серце болить, серце крається, обливається від болю, і ти приховуєш, у мене все добре. Ви знаєте, я хочу вам сказати Слово Боже, Псалом 34:19. Господь близький до тих, чиї серця у скорботі, спасає засмучених духом. Кожен, хто проходить горнила випробування, послухайте, ми вже виходимо звідти іншими. Ми вже не такі, як туди заходили, ми інші, ми зміцнені Богом, якщо ми уповаємо на Бога. Бог змінює наш характер, щоб ми розуміли тих людей, які будуть це проходити, і змогли їх підтримати. Ви знаєте, друзі, розказую вам останню історію. Може, це історія, яку не кожен пастир розкаже, я хочу поділитися, бути щирою з вами, тому що Бог сказав, а ти говори. Ти пройшла це разом зі мною, а ти говори. Ви знаєте, я теж людина, і я переживаю свої емоції. І таких емоцій, які були у мене в минулому році, ситуація, яка сталася в минулому році, я не переживала, мабуть, за все своє життя. Ніколи. Навіть тоді, коли Господь зцілив мене, я не переживала такого. Ви знаєте, в минулому році так сталося, що в нашій церкві покаялась одна людина, яка займалася магією. Ну, таке, слава Господу, да? Ми радіємо з цього, що людина прийшла до Бога. Ви знаєте, але той світ демонічний, він просто так не відпускає своїх. І цій людині почали погрожувати. Дуже сильно погрожувати, шкодити. Всі ті, з ким вона цим займалася. Приносити вінки під квартиру, землю сивати, там, тварин там спалених приносити. Ми молилися, ми якби чим могли, ну, якби все що, робили, що могли. І я так впевнена, що ці люди, ці сатаністи, вони були на нашій помісній церкві. Тому що в один прекрасний день вони залишили її, і все, от все, свою увагу вони переключили на мене. Я так зрозуміла, що, знаєте, вони думали, що вибивши мене, якби, вони покажуть свою силу, силу диявола. Але у нас є Бог. І ви знаєте, одного разу я встаю і дивлюся фото під нашою помісною церквою. Це було на роботі, мабуть.
Я відкриваю коментарі, і от в цих коментарях мої фото, фото моїх онуків на кладовищі, на хрестах. І це не фотошоп. Ми бачимо трава, ми бачимо, що це дійсно знято все там. Ми бачимо вбитих тварин. Ми бачимо, що відбувався ритуал і обряди проти нас. І ви знаєте, от в той момент я хочу сказати про ті емоції, які були у мене. Я служитель Божий. В той момент мені здавалося, в мене шум в ушах, він голосніший, він заглушає все. Я б не почула тоді, це хвилини, коли ти приходиш до тями. От, що робити? Що робити? І перше, що я зробила, те, що я сьогодні говорила. Я позвонила своєму пастирю, пастирі Тані. Я сказала: пастир, ви можете зі мною зустрітись, мені потрібна допомога. Вона приїхала до мене, я кажу, у мене нова фотосесія. І ви знаєте, от пастир Таня, от людина зі сторони, людина віри, вона каже, ангел-губитель, він не торкнеться тебе. Мені так, знаєте, думаю, ангел-губитель, я викуплена кров'ю Ісуса Христа. Що б ви не робили, я викуплена кров'ю Ісуса Христа. І я охопилася за це слово. Вона каже, я буду молитися за тебе. У мене є команда, яка стала молитися за мене. У мене є брати і сестри, які стали молитися за мене. І ви знаєте, я відчувала цю підтримку. Але в цей час, друзі, я виходила на помісних церквах. Я з посмішкою, я проповідувала і говорила людям про віру. Це те, що я говорила, коли ми посміхаємось, да, а на серці біль. Але я відкрила свою біль, і я знала, що я не одна, і що я не сама. І ви знаєте, якби ця ситуація була один день, то це нічого. Але ця ситуація була більше місяця. Кожного дня нам присилалися ці фотографії. Кожного дня чоловіку, моїй доньці. І знаєте, що саме головне? Чоловіка не на одній фото нема. Я. І онуки мої. Знаєте, якось у минулої його чашиться. А це, знаєте, коли б'ється по самому болючому. І це місяць ти живеш просто в такому емоційному напруженні. І ще тобі говорять правильні речі, і ти розумієш. Але знаєте, як я тоді волала до Бога, як Давид? Я кричала до мого Господа, і Бог знав. А знаєте, що говорив диявол в цей час? А ти залиш служіння. Чого ти ухопилася в це служіння? А що? Вони інші не служать. І все нормально, пожалій своїх внуків. Нащо тобі служить Богу? Залиш, і я відстану від тебе. Але я сказала ні, я буду служити моєму Господу, щоб не сталося. Мій Бог всемогутній, мій Бог сильний. Послухайте, наш Бог, він всемогутній. І ворота пекельні не торкнуться, дітей Божих не торкнуться, ангел-губитель. І ви знаєте, що відбувається? Ми підключили всіх наших знайомих, щоб вичислити, звідки це, де вони. Ми вичислили все. Ми підключили всіх наших друзів, поліцію, IT, все. І якщо ви думаєте, що це сиділа стара бабка там з курячою лапкою, то ні. Це молоді люди. Люди молоді, які цим займаються. Де мама відправила дітей своїх, щоб вони цьому навчилися, до людей обучених. Молода дівчина, якій 21 год, і її брат. Оце двоє, які це все робили. Оці всі обряди. І мама, вона допомагала їм в цьому. До мене навіть прийшли із фотоательє люди наші з церкви і кажуть, пастир, ваші фотографії роздруковувалися з онуками. Ми не знаємо чому, але якась жінка, ця мама допомагала їм навіть. І от уявіть, ми молилися. Чесно, я молилася за спасіння цих людей. Я так молилася, я говорю, Господи, якщо є хоч один шанс, дай мені поговорити з ними, щоб хоча б сказати, щоб покайтеся. Чи простив би їх Господь? Я простив би, обов'язково простив би. І ви знаєте, це було у нас в неділю, я беру піст, і ми їдемо в другу церкву проповідувати. І я людям розказую, який сильний і могутній Бог. Сідаю на першу лавку, і за мною виходить служитель. Служитель така у віці, вона виходить, ніхто не знав. І вона каже, пастир Оксана,
що зараз я вірю від Господа. Бог говорить, ви зараз проходите великі труднощі. Він говорить, що він з вами, і ваших ворогів він сокрушить до ніг ваших. І я така сижу, і я розумію з чоловіком, про що вона говорить. Ви знаєте, це ще дало більше мені сили. Де б мені сказали це на вулиці? Де б мені сказали це люди невіруючі? Де? Ніхто б мене так не підтримав. Я знала, що це голос Божий. І ви знаєте, у вівторок ми вже на середу планували їхати на зустріч в цю сім'ю. Ми знали адресу, куди нам їхати. І у вівторок мені позвонили з поліції і сказали: «Оксана Володимирівна, ця молода дівчина, за яку ви цікавились, вночі встала і застрелилась». І от уявіть бурю моїх емоцій. От сьогодні у мене шторм, буря. Да, я тут кричу і волаю до Господа. І на другий день просто така новина, що здається тиша, штиль. Як так? Як застрелились? Отак. Отак диявол прибирає. Ви знаєте, мені так була шкода цієї дівчини. 21 рік. Але гріх, він має наслідки. Гріх веде до смерті. І вона загралась на території диявола. Шкода. Але знаєте, да, левіти, я прошу вас, да. Виходьте. Але ви знаєте, друзі, я вийшла з цієї ситуації зовсім іншою. І сьогодні можу свідчити вам. Яка б не була війна в нашій голові, які б не були атаки на нас, у нас є всемогутній Бог, у нас є всесильний Бог. І сьогодні ми будемо кликати до Бога. Ви знаєте, я вийшла з цієї ситуації, знаючи, що сама я ніколи нічого не пройду. 20 років я з Богом, у мене віри, може, наче велика віра, але я здалася б. Я знаю, як це емоційно важко, коли вже кидалось щось одне, ти ніби вже готовий був зірватися, здатися. Але ні, є Слово Боже, є Господь. І сьогодні ми в Церкві Божій, ми будемо молитися. Давайте ми піднімемось. Я дуже прошу сьогодні тих людей, кому потрібна допомога, бути щирими зі своїм Господом. Відкрити свої серця. Послухай, зніми маску, якщо важко. Ми будемо плакати і волати перед Богом нашим, перед всемогутнім царем. Ви знаєте, Бог сильний сьогодні зупинити всяку війну в твоєму розумі. Але все, що приходить в наше життя, що допускає Господь пройти якийсь шлях, а який шлях потрібно пройти, щоб ми один на один, ми кликали за себе, взивали, воювали. Це тільки для того, щоб ми навчилися покладатися на Нього. Покладатися і знати, що Бог виграє всі війни. І твоя ситуація для Бога, вона не є проблемою. Господь допоможе тобі сьогодні, якщо ти будеш щирий. Давайте ми будемо молитися і просити до такого Бога. Він сказав: «Прийдіть до мене, всі втомлені та обтяжені, і я заспокою вас, і знайдете спокій душам вашим». Великий Боже, великий Цар, сьогодні ми як церква, ми молимось до Тебе. Отче, Ти покликав нас в свою присутність, і ми прийшли до Тебе. Боже, Ти знаєш кожного з нас поіменно. Ти чекав нас. Господи, і Ти знаєш, які болі, які переживання, які рани є на нашому серці. І сьогодні, в місяць освячення, ми просимо, осяй наше життя. Кожен, хто взиває до Тебе, хто плаче, хто відкриває речі, навіть які соромиться говорити Тобі, Ти знаєш. Боже, відкривай темниці зараз, звільняй своїх дітей, знімай кайдани, почуй молитви. Прощай, Боже. Скажи, Боже, що в Тебе є сила. В Тебе Твоєї любові достатньо, мій Боже, щоб зміцнити, дати нам крила. Наповняй зараз церкву Твою, мій Бог. Отець Небесний, почуй зараз навіть шепіт, навіть того, хто плаче, хто кричить до Тебе. Навіть не промовляючи слова, Ти знаєш, Отець. Господь мій, зніми ці кайдани, звільни Твоїх дітей. Хто сильний сьогодні, зміцни, коли прийдуть випробування. Щоб вони знали, що є Бог над богами, є Цар над царями, що є Бог непохитний, що є Бог вічний. Ми взиваємо до Тебе, і ми призиваємо ім'я Твоє, Боже, на кожну дитину. На кожну дитину, Господь мій, чиє серце крається. Нехай
перед іменем Твоїм склониться, Боже, всяка проблема, всяка, Господь, духовна атака. Ми зв'язуємо її кров'ю Ісуса і іменем Ісуса. Хай прийде свобода. Хай на цьому місці прославиться Бог. Доторкнися, Ісус, нас, до кожного з нас. Боже, Ти знаєш, Боже, наші переживання і болі, як ніхто. Ти пастир наш, Ти Бог наш. І Ти плачеш разом з нами. І Ти хочеш, щоб ми кликали до Тебе, як діти Твої. Щоб ми просили у Тебе, і ми просимо, освяти Твою церкву. В місяць освячення звільни нас, свій Боже, від того, що ми впустили негатив у своє життя. Даруй сьогодні свободу, даруй, Боже, радість. Дух Святий, зійди так, як Ти ніколи не сходив на нас. Духом радості, миру і любові. Покрий Твою церкву, Твою наречену, Боже, щоб ми пішли з цього місця, хвалячи нашого Господа і прославляючи. І зараз ми поклоняємося Тобі, Боже. Вивільняй нас, Боже, в ім'я Ісуса Христа. Амінь. Дякую, що подивились це відео. Вірю, що воно було корисним для вас. Поставивши лайк, підписавшись на наш канал, ми разом розповсюджуємо Слово Боже по всій землі. Благословляю, молюсь і дякую вам.